Вітаю вас, шановні колеги! З вами керівник музичного дитячого навчального закладу компенсуючого типу дитячого садка номер 25 «Дзвіночок» міста Бахмута. Сьогодні хочу поділитися з вами власним досвідом, як вдалося інтегрувати музичне виховання з мовленнєвою діяльністю, а саме з авторською формою музичних сторітелінг. Це адаптований метод розвитку мовлення, в який інтегровано музичні завдання. Що таке сторітелінг? Сторітелінг походить від англійської story – історія, телінг – оповідати. Сутність методу – складання історії з власного досвіду за власним алгоритмом. З чого ж почати музичний сторітелінг? На допомогу першому досвіду пропонуються кубики історії. На гранях кубиків занотовано певний план розповіді за допомогою картинок. Історія розвивається під час гри з кубиком відповідно до того, яке зображення на стороні кубика випаде. Для дитини шкільного віку це своєрідні підказки, варіанти розвитку подій. На першому етапі для складання історії використовуються три кубика. Перший – герой історії, другий – місце подій, третій – музичне завдання. Спочатку педагог розповідає цікаву історію, в якій головний герой потребує допомоги. Потім по черзі кидає кубики. Перший – ізображення знаменитих героїв. Другий – ізображення місця подій. Третій – ізображення музичного завдання. Ось у нас вийшло Мікі Маус, потім Підводне царство та Буба. Проводити гру з кубиками історії зручно у невеличких підгрупах по 5-7 учасників. Така кількість надає змогу кожному спокійно придумати свою історію, виконати творчі завдання, проявити індивідуальність, тоді як сама гра стає компактною та динамічною. До речі, мій досвід сторітелінг пізнавальної історії на варті цікавого навчання був опублікований у всеукраїнському фаховому виданні «Музичний керівник номер 9 за 2018 рік і допоміг мені стати дипломантом всеукраїнського конкурсу «Музичні лайфхаки від профі», яке організувало видавництво МЦФР у 2018 році. Шановні колеги, пропоную вам познайомитись з практичним втіленням авторської музичної форми сторітелінгу з дітьми старшої логопедичної групи. Діти, чи любите ви цікаві історії? Так! Хто ж не любить? На вас сьогодні чекає захоплююча, дивовижна історія. Але придумувати її потрібно всім разом. Ви згодні? Так! Отже, починаємо. В одному казковому королівстві фея Вінск вирішила провести вечірку. Запросила усіх казкових героїв. Одну казкову героїню, яка злая чаклунка, вона її не запросила. Бо не добре, бо вона людей не запрошує другості. Ця чаклунка образилась і вирішила вкрасти всі геть музичні інструменти. А яка ж вечірка? Без музичних інструментів, без музики і без танців. Допоможемо нашим казковим героям? Так! Ну тоді вперед. А допоможуть нам вже знайомі вам кубики історії. Отже, починаємо. Хто готов почати розповідати свою цікаву історію? Добре, добре, добре. Паша, це у нас герой. Це у нас місце дії. Це у нас музичний інструмент. Зараз визвався на допомогу. Він же чоловік, змонстрували він ракету і полетів в космос. Долетів до місяця, а на місяць нікого. Шукав, блукав і знайшов барабан. Дуже добре, у нас же є один музичний інструмент. Так, який діти? Барабан. Барабан! Діти, ми повернули нашим казковим героям барабан. Та не один,
ви граєте партію великих барабанів бам-бам-бам, а я граю партію маленького барабанчика бам-бам-бам, бам-бам-бам. Згодні? Так. Що вона почала плескати? Долоні. Я плескаю. Голосно-голосно в долоні плескаю. Діти, а от наші долоньки, хіба це музичний інструмент? Ні. Але я навчу вас, як за допомогою нашого тіла, долоня, ніжок, можна грати як справжньому оркестрі. Готові? Так. Дуже гарна історія. Старий добрий дирикан б'є великим барабаном. А маленький дирикан б'є маленький барабан. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. Дирикан тут не один, з друзями є тамбурин. Бам-бам-бам. Мишки в гості прибіжали, радості всі захопали. Собачка завітала, гавкати голосно відстав.